Воно буде кріпитися там на чотирьох точках. Ми ці точки знімаємо болти. У мене ідея така: 5 хвилин, демонтували, поставили кулемет і до бою. Міні-майстерня на колесах на базі повнопривідного пікапу за лічені хвилини трансформується у бойовий автомобіль, показує волонтер Геннадій Годний. Ось вже висувний стіл, місце, чи є вже зварені ножки. На базі такого автомобіля мікро був зйомний модуль. Тобто він сьогодні слугує автосервісом, ви його можете спокійно зняти, поставити в полі собі, практикувати свої там механічні, столярні, слюсарні роботи. Виглядає це розварено, тут будуть полички всередині, буде освітлення, буде генератор, буде компресор, буде пландеки накриватися, тінь, повнопривідна, всюди хідна, майстерня на колесах. Наразі мають окремо автомобіль і окремо обладнання для лікування зубів, розповідає колишній волонтер, а нині військовослужбовець Нацгвардії на позивний СМАК. Задача – все поєднати. Сьогодні вночі вона прибула до благодійного фонду «Авангард» з метою переобладнання її в стоматологічний кабінет. Зараз ви бачите стоматустановку саму, але вже за 2 неділі ця машина буде практично готова. Це автомобіль для однієї з бригад Національної гвардії України. Автомайстерня на колесах житловим модулем в стадії завершення, каже волонтер Валерій Куліковський. Машина швидкої технічної допомоги, як ми її називаємо, СТОшка, яка мусить допомагати в ремонті техніки, що присутня на фронті. Особливість цієї машини те, що в неї є спальні місця. Спальні місця в окремому відсіку. Усі небайдужі можуть долучитися до переобладнання авто на потреби ЗСУ, говорить Валерій Куліковський. Зараз якось так охололи і доводиться нам дуже довго збирати і комплектуючі, і матеріали, і ті ж самі запчастини або робочі руки. На сьогодні вже пресвод доставлено, стоїть у стадії зборки, потужний прес, хороший. Чергові 5 спецавтомобілів упродовж 2 тижнів передадуть на потреби ЗСУ, розповідає голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук. Це 2 машини під банно-пральні комплекси, 1 під штабну машину, 1 СТО, стоматологічний кабінет. Загалом, за його словами, зараз волонтери «Авангарду» переробляють на потреби ЗСУ 7 автівок. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.